Далі Владислав Колодяжний, засновник компанії GT Group. Будемо говорити з ним про скраплений газ. Це ще одна цікава тема, якою ми неодноразово опікувалися і піднімали, але про неї варто поговорити ще раз. Вітаю вас, Владиславе. Доброго дня. Україна вимагає посилення санкцій, зокрема енергетичних, від наших партнерів, але, о диво, в Україні, виявляється, продається величезна кількість скрапленого газу, ба-ба-бам, із походженням російським. Як же так? Боремося проти окупантів і потихеньку торгуємо російським газом. Ну, це, мабуть, потрібно назвати, все-таки речі називати своїми іменами. Це він не заїжджає до нас як російський продукт, він заїжджає до нас як продукт невизначеного походження. Тобто він не декларується як російський ресурс, не декларується як, допустим, ресурс або Латвійської Федерації, або Євросоюзу, або, наприклад, Польщі. Так? Ось. Якщо простежити шляхи постачання цього продукту, це, звісно, це російський продукт, який зараз Росія демпінгує і заливає ринки Західної Європи і ринок України, зокрема, закриває цим ресурсом зараз. Ну, воно якось нелогічно. Ви як не називаєте це, все одно він, по суті, є російським. Виходить так, що ми, заправляючи свої автомобілі газом, заправляємо Росію зброєю, яка потім летить на наші голови. Ніби з одного боку логіки немає, а з іншого боку, яка то моя альтернатива? Ну, альтернатива є, тому що треба розуміти, що поставки російського ресурсу, так званого російського ресурсу, невизначеного походження, вони зростають злітку 22-го року по березень 23-го року. Тобто нам після початку війни ми змогли зменшити постачання російського ресурсу, диверсифікувати істочники постачання і знизити цю частку десь до 20-30%, да, які до нас доїжджали там всякими різними способами. Але спочатку з середини літа вже постачання цих продуктів почало збільшуватися. Росіяни почали демпінгувати цінами, почали використовувати ряд інструментів по зміні країни походження і таким чином унеможливили поставки більш дорогого, але європейського чи американського ресурсу. Тобто вони мають змогу зменшувати ціну ресурсу практично до 100 доларів. Да? І зараз, щоб зрозуміло було, різниця в ціні між російським ресурсом та ресурсом з Європи становить близько 200 доларів. Нехватки інструментів по регулюванню цього ринку з боку держави, цей ресурс просто заливає ринок. Ну гаразд, він же заливає його не просто так, вони ж не в кишені його носять, цей скраплений газ. Це означає, що великі танки десь розвантажуються, цей газ треба змішати принаймні з європейським, щоб отримати європейські сертифікати, підтвердження, походження. Або як тоді замаскувати цю схему, щоб не потрапити під санкції? Зараз це працює значно простіше. Ніхто нічого не змішує. Цей ресурс приїжджає залізницею до терміналів у Латвію і Польщу, які, до речі, не мають заборони на постачання цього ресурсу з Російської Федерації. Тобто загального ембарго якогось або заборони з боку Євросоюзу немає. То цей ресурс їде як російський. А далі, оскільки, задумайтесь, в Україні на зараз немає заборони на постачання, на ввезення ресурсу Російської Федерації, немає заборони, підкреслюю цю історію, то далі митні органи, не вимагаючи там якогось дослідження походження цього товару, тобто якогось надпису у інвойсі або декларування цього походження, як то Польща чи Євросоюз, достатньо, щоб цей товар далі розмитнювався і їхав далі на бази в Україні. А це нормально, що в нас немає заборони на ввезення російського газу, російських нафтопродуктів? Ну, нафтопродукти – це окрема історія. Давайте, зокрема, про газ поговоримо. Ні, звичайно, це ненормально. Звичайно, це ненормально, і це потрібно було робити, я так кажу, ще і в 2015 році. Да? І якщо там
было хоть мыто, скажем, там с 16 года делала, или с 19 года делала мыто на ввезение продуктов Российской Федерации, загороджувальне мыто там, это было символичные 3%, они там ничего так загалом не вирішували, але якась была, хоть якесь мыто было. То зараз дія цього і постанови закінчилася наприкінці 22-го року, і на цей рок не діє нічого. Тобто, треба розуміти, що зараз немає ні мито, ні прямої заборони на ввезення російських продуктів на територію України. Є деякі заборони, пов'язані з фінансовою діяльністю, там оплата в пользу компанії Російської Федерації, так косвенні, так скажемо, да? Такі ж речі, інструменти. Але прямого заборони на пряме ввезення, заборони на пряме ввезення на сьогоднішній момент немає. Але я хочу сказати, що є декілька, як то сказати, змін, да, в цьому. Наприкінці того тижня була конференція по нафтопродуктах, яка проходила в Києві, і одним із питанням ключовим було саме введення заборони. Вже є проєкт постанови, зміни в постанові від 2015 року, яка якраз регламентує перечень кодів на товари, ввезення яких з території Російської Федерації заборонено. І от є там постанова, проєкт постанови про внесення нафтопродуктових кодів у цю постанову. Хочу зауважити, що це було потрібно робити десь там у вересні-жовтні, коли ще поток Російської Федерації не був такий більш великий. Да? Але то, що ця постанова з'явилась хоч зараз, це вже великий, я так рахую, крок, да, у напрямку диверсифікації і енергонезалежності ринку, і енергетичної безпеки. Ну гаразд. Цікаво, як тоді компанії, які купують цей російський газ, здійснюють за нього проплату, якщо на велику кількість російських банків накладено санкції і заборонено взагалі здійснювати якісь платежі там в валюті, наприклад, в Росії? Ну, звичайно, це не прямі поставки. Ці продажі для нас здійснюють вже трейдери або в Латвії, або в Польщі, або там з Європи, скажімо, да, якісь там трейдери. Прямі поставки Російської Федерації на адресу українських підприємств, звісно, немає. Але, почекайте, Владислава, перепрошую, але все ж таки, західні компанії, коли купують російський газ, вони за нього мають розраховуватися. Тобто там що, ціла низка посередників і ціла низка якихось, не знаю, там фірм однодневок для того, щоб приховати кінці походження цього ресурсу? Давайте так, там же персональні санкції. В адресу одних компаній ці санкції є, в адресу других компаній ці санкції немає. Тобто купляється, звісно, з тих компаній, на яких немає санкцій. Або трейдери, котрі зв'язані з російськими компаніями, але цей зв'язок, мабуть, не доведен, да, купується у них. А далі вже продається в Україну, вже з польських компаній, або там всі якісь там, я не знаю, мабуть, компанії з Австрії, Швейцарії. Це такі великі трейдингові, як то кажуть, резиденції. Гаразд. Ми розуміємо, що для нас сьогодні в нинішній ситуації це, ну, добре, коли ми маємо можливість заправлятися дешевими енергоресурсами, зокрема газом, там дизельним пальним, бензином. Це все зрозуміло. Але з іншого боку, якщо прибрати оцей російський газ із нашого ринку, що може бути тоді взагалі із ринком скрапленого газу? Він зросте в ціні, він потягне за собою там пально-мастильні матеріали вгору теж. Ну, це трохи не так працює. Давайте там остановимось на тому, що ви сказали перше, що краще, що дешевий ресурс є на ринку, і це там трохи нам допомагає нашій економіці і так далі. Але потрібно розуміти, як працює інструменти ціноутворення взагалі на ринках і на ринку скрапленого газу там в частності. Да? Спочатку путем демпінгу знижуються ціни на скраплений газ, який поставляється на ринок українців. Таким чином вибиваються з ринку усі постачання інших там і з інших джерел, там або американські, або європейські продукти. Унеможливлюється економічна доцільність таких постачань. І таким чином ринок захоплюється постачанням ресурсу Російської Федерації. Але треба розуміти, що побудова нових ланцюгів постачання цього європейського продукту американського займає час. Це від 2 до 3 місяців, якщо це починати з нуля.
І коли ринок повністю вже захвачений, ми це бачили на прикладі природного газу з Європою улітку того року, якщо ви пам'ятаєте, як виростали ціни на тлі зменшення постачання продуктів Російської Федерації на територію Євросоюзу. Тут працює те ж саме. Зараз захоплюється ринок, а потім в якомусь моменті зменшується постачання, образується дефіцит. І на тлі цього дефіциту можна вже піднімати ціни і диктувати ціни. Да? І ці ціни будуть ще більше, ніж вони були до того моменту, коли було якесь диверсифіковане постачання продукту з різних джерел. Ну гаразд, для того, щоб диверсифікувати в Україні постачання, ми свідомі, є там рішення політичні, є проблеми економічні. А от зараз, якщо прийняти політичне рішення, ми можемо переорієнтувати, наприклад, частину українського газу на виробництво скрапленого газу в Україні? Це взагалі реально, щоб самим себе забезпечувати? Ну, самим себе забезпечувати на сьогоднішній момент ні. Тому що структура скрапленого газу, вона не дозволяє це зробити наявними потужностями по добичі, наявними потужностями по переробці. Опять же, загрозами, які діють зв'язку з війною на ці потужності, коли може прилітати і так далі, тому подібне. Тому ми залежимо від імпорту. Але збудувати ці потоки постачання незалежності від Російської Федерації – це зовсім можливо. Я ж кажу, влітку, десь там у червні, в липні поточного року таких продуктів вже було там близько 30%. І це все динаміка була по зменшенню, і, собственно говоря, ми могли повністю замінити цей продукт. Але потім, коли треба було ввести заборони, коли було або інші там якісь заходи, як мито, до речі, да, загороджувальне мито на товари невизначеного походження, цього рішення не було прийнято. І ринок самостійно рухався в сторону заміни цього ресурсу на ресурс невизначеного так званого походження. Зараз поток опять там 70-80% буде. Тобто, якщо цим опікуватись постійно треба. Треба якась комісія, яка буде спостерігати за змінами на ринку постійно. Це не якесь рішення одне, яке ми його прийняли, і цей ринок більше не працює. Да? Це потрібно постійно моніторити і змінювати інструменти, дивитись результати таким чином, як фронт. Є заходи, є контрзаходи. Це фронт, палений фронт. Ну, тобто контроль за зміною ринку в даній ситуації був би, на ваш погляд, доречний, враховуючи те, що проти нас можуть грати вдовгу ті самі росіяни, і знову ж таки, підсаджуючи на дешевий скраплений газ, можуть нам влаштувати таку собі темну, да? Коли через там 3-4 місяці ціни раптово підвищаться, і ми будемо розуміти, ну, власне, з чого це? Звичайно. Я наполягаю на тому, що таке повинна бути постійна діюча якась комісія, яка буде цей ринок моніторити, змінювати інструменти, які для цього приміняються і так далі, тому подібне. Тоді ми з цим питанням його вирішимо однозначно. Скажіть, будь ласка, тоді як би нам в цьому допомогло, наприклад, будівництво кількох сучасних або, можливо, не знаю, не будівництво, використання якихось плавучих LPG-терміналів для того, щоб приймати скраплений газ, принаймні там десь із Близького Сходу, не знаю, там із Сполучених Штатів. Ну, давайте так. На сьогоднішній момент у нас немає такого контрольованого виходу до моря. Да? У нас було Чорне море, де можна було це зробити. Да? Там, але зараз у нас є доступ тільки до Дунаю і до портів, які розположені в усті Дунаю або на Дунаї. Да? Там великі такі, будувати такі великі термінали, це, як то кажуть, ну, недоречно. Але такі термінали є по прийому скрапленого газу, є у наших сусідів в Польщі, вони є у румунів, у Болгарії, вони є там десь там у Хорватії і так далі. Тобто побудова ланцюжків постачання на даному етапі – це логістика, це побудова логістики з цих портів вже в Україну. І так воно і працювало влітку. Владислава, дуже дякую вам за ваші коментарі. Спасибі величезне. Багато цікавого дізнаємося від експертів, що дуже корисно. Владислав Колодяжний був з нами, засновник компанії GT Group. Говорили про наявність великої кількості російського газу, скрапленого газу в Україні. Ну, як це може, в принципі, зашкодити нам?